Вітаю вас. Сьогодні четвер, 29 листопада. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії Олег Любишкін. А у випуску ви побачите наступне. Асоціація міст України. Потягом до Львова та смертю вогні. Про це та інше далі більш детально. Голова Житомирської обласної державної адміністрації Ігор Гундич закликав жителів області не панікувати. Житомирщина не входить до тих 10 областей України, де на 30 днів провадили воєнний стан. Керівник області запевнив, вибори в об'єднаних територіальних громадах відбудуться, як і планувалось. На життя в Житомирській області введення воєнного стану в Україні абсолютно ніяк не впливає. На сьогодні область працює, скажімо, в тому режимі, в якому працювала. Я хотів би одразу зняти всі питання і сказати, що людям нема чого хвилюватися. Якихось додаткових заходів не буде проводитись. Я ще раз наголошую на тому, що я хотів би заспокоїти всіх мешканців області з приводу того, що от є різні зараз інсинуації, да, читаю інтернет, десь там по інших областях, в яких є військовий стан, смски починають розсилати. Да, тобто, я хотів би, щоб населення області не велося на ці провокації, да, і максимально знімало ту паніку, тому що один одного можна дуже швидко накручувати і накрутити до такого, скажімо, стану, да, зараз бігти, я не знаю, там, купувати гречку, цукор, там, ще щось, запасатися, того робити не потрібно. Позиція чітка, вибори в ОТГ, які заплановані на 23 грудня, обов'язково відбудуться, тому що наша область не попала в 10 областей, в яких вводиться військовий стан. Резервування ліжкомісць у лікарнях області проведено? І скільки на це потрібно часу? Чи є резерв медикаментів і фінансування з бюджету? На сьогодні завжди є резерв, да, тобто є, скажімо, ті резерви області, да, тобто, наприклад, щороку ми робимо резерви для того, на випадок надзвичайних ситуацій в тому числі. Да, тобто, якщо така ситуація, яка в нас відбулася в Бердичеві в тому році, да, там градопад побив, скажімо так, будинки, дахи будинків. Тому резерви завжди є, завжди в обласному бюджеті передбачається певний відсоток на резервний фонд. У випадку потреби прийняти тимчасових переселенців, чи є можливість, чи розглядається такі варіанти підготовки? Коли частково Росія окупувала територію Луганських, Донецьких областей, да, ми одна із областей, яка прийняла найбільше переселенців. Тому я думаю, у випадку, якщо буде ситуація, буде пряме вторгнення і буде прийнято рішення робити евакуацію населення з 10 областей, Житомирщина буде готова приймати населення. На засіданні Асоціації міст у Житомирі експерти, аналітики і посадовці з різних міст області говорили про проблеми у сфері житлово-комунального господарства. Зокрема, говорили про тарифну політику і як уникнути багатомільйонних боргів за послуги електро-, тепло- і водопостачання. За підсумками, місцеві посадовці розроблять і направлять звернення до профільних міністерств. Засідання секції АМУ проводять у рамках проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування». Там мають можливість побачити кращі практики і завдяки цьому зробити життя в містах для мешканців кращим і якіснішим. Обговорюються проекти нормативно-правових актів, які розробляються, обговорюються прийняті законодавчі акти, опрацьовуються проблеми, які виникли чи в зв'язку з прийняттям певних нормативних правових актів, чи внаслідок якоїсь певної ситуації, яка склалася в житлово-комунальному господарстві. Ознайомлюються, звичайно, з кращими практиками того міста, який приймає. Знаходимося ми на піку реформ. У нас є декілька законів. Закон про особливості здійснення права власності багатоквартирного будинку, закон про житлово-комунальні послуги, закон про комерційний облік, новий кодекс розподільчих мереж, закон про електроенергетику. Тобто у нас огромне кількість законів, які сьогодні і впроваджуються, і практично всі одновременно. І от іноді самі закони не стикуються ні з постановами Кабінету міністрів України, ні з порядками не стикуються, і приходиться практично рішати все це діло на рівні з руководителями енергопостачальних компаній, газопостачальних компаній. Тарифна політика з підняттям ціни на природний газ, відповідно всі місцеві органи самоврядування переглядають тарифи. Це також болюче питання. Болюче питання по середньозваженому тарифу. Це тариф, який встановлюється на ЕР в Києві, а відповідно до цього тарифу
тарифу працюють всі наші альтернативні підприємства, які взяли в оренду котельні і опалюють наші бюджетні сфери в законі про теплопостачання в 20 статті. Там чітко визначено, що вони працюють 90% від середньозваженого тарифу. Встановлює 867-ю ціна для бюджетників на рівні як для населення, тобто будуть зменшуватись тарифи для бюджету, середньозважений тариф також буде зменшений. Проте ціна на пелети, а наша область працює в основному на альтернативі пелети, тому що у нас виробників дуже багато, відходи деревини, це також є проблемне питання. Заборгованості по централізованому водопостачанню і водовідведенню. І я вам показую, що шалений стрибок саме з початку цього року. Він практично вдвічі, бо ви бачите, що динаміка була більш-менш стабільною, починаючи там з 1 січня 2015 року. 1 630 млн, 1 690 млн, на 1 січня цього року 1 810 млн, і вдруг раптово за 9 місяців піднімається на 1 220 млн. З 1 січня впроваджується так звана монетизація пільг та субсидій. Нормальна історія, багато балакаємо про те, що давно ми йшли до монетизації, однак задаю питання, якщо сьогодні без монетизації, задаємо питання, якщо сьогодні без монетизації пільги і субсидії через органи казначейства проходять без будь-яких зборів комісійних винагород і все інше, то чому при монетизації ті самі тепловики або ті самі одержувачі цих пільг та субсидій, кінцеві одержувачі пільг та субсидій будуть змушені сплачувати комісійну винагороду з банку? Що сформулюємо певну думку або певну точку зору з боку органів місцевого, спільну точку зору з боку органів місцевого самоврядування, і, звичайно, отримуємо від кожного міста, яке сьогодні присутнє, отримуємо певні пропозиції з обґрунтуванням, що, як і яким чином треба зробити для того, щоб дійсно, як я дивлюся, Новоград-Волинський, так, щоб ці підприємства, якщо і дотували з міського бюджету, то виключно на сферу розвитку та модернізації, а не на те, щоб черговий раз з міського бюджету взяти кошти і направити за газ для того, щоб отримати номінації. У Житомирі представники влади відповідали на питання людей з інвалідністю. Сторони зустрілися, аби спільно вирішити щоденні проблеми цієї категорії жителів. З якими труднощами стикаються люди з інвалідністю – дивіться далі. Центр денного перебування для важкосправних дітей, недоступні соціальних та розважальних закладів для візочників, компенсація комунальних послуг для людей з порушеннями зору. Ці та інші питання за круглим столом вирішували житомиряни з інвалідністю та представники влади. Містяни заздалегідь направили свої питання чиновникам, аби ті дали ґрунтовні відповіді. Питання непрості. Я подивилася на них, кожне з них – це ґрунтовний пласт роботи, навантаження і великий об'єм того всього, тому що те, що просто і або навіть і не просто, а складно, ми робимо і так в робочому порядку. А те, що надскладно і ґрунтовно, ми винесли на сьогоднішнє обговорення. Тому я вас хочу зразу просити про те, що ми сьогодні маємо налаштуватися не на запитання-відповідь, а на нормальний діалог. Не зовсім зручно, не зовсім приємно буде, але я буду досить часто повторювати слово «бюджет». На наступний рік він дуже і дуже обмежений, тому що практично всі пропозиції, які ви надали, стосуються коштів. Житомиряни з інвалідністю потребують в місті більше соціальних таксі. Нині таку послугу надає один автомобіль. Попит на неї великий. Міські чиновники обіцяють купити ще одну машину. Міським головою проговорюється питання. Ми з Людмилою Іванівною дали всі розрахунки, скільки коштує орієнтовно такий автомобіль, які витрати на нього, тому що купити це одне, а його треба буде постійно обслуговувати, закладати кошти на паливо, на ремонт, на водія і все інше. Тобто ми також це прораховуємо, виходимо зараз уже на плюс-мінус таку визначену цифру і будемо працювати над тим, щоб в наступному році такий автомобіль все ж таки придбати. У Житомирі лишається чимало закладів, недоступних житомирянам на візках. Про це теж говорили люди з інвалідністю чиновникам. Говорили, зокрема, про Михайлівську. Жодний заклад кафе, він не є доступний. Тобто там не стільки потрібно зусиль, стільки та невеличка сходинка 10-15 сантиметрів,
але зайти не можна. Вже користуючись присутністю засобів масової інформації, ми все ж таки будемо закликати тих суб'єктів, які працюють по вулиці Михайлівській, зважити на те, що їх заклади мають бути доступними. Будемо спробувати зрушити. Ми починали з Ощадбанку з вами, задавали їм питання, слава Богу, зрушили це. Рівні можливості. Ми зрушили. Замдиректора сказав, на Крошені нічого не будемо робити. Там вхідна група, там двері. Я завжди застряю в дверях, і мені треба сісти на пол, увагу всіх звернути, і мені ці посетителі коляску витягують, все кошмар. Мені тільки треба йти в Ощад, це для мене засада. На зустрічі вкотре підняли проблему створення центру денного перебування для дітей з важкими порушеннями. Для таких дітей не підходить інклюзія, тому батьки б'ються за створення для них окремого закладу. На жаль, можливості фінансові можливості міського бюджету не дають нам спроможності створити, відкрити, побудувати, перепланувати і постійно утримувати такий центр. Інший варіант – це делегувати цю послугу на конкурсних засадах громадським організаціям. В проєкті міського бюджету на 2019 рік ми закладаємо цифру в 500 000 гривень якраз на фінансову підтримку на створення центру денного перебування дітей з інвалідністю. Саме важко неповносправних дітей. Будемо доповідати депутатському корпусу. Я думаю, що депутатський корпус осторонь цих питань не стоїть і підтримає цю суму. І ми будемо оголошувати конкурс і все ж таки шукати наших соціальних партнерів. Ми вже оголошували цей конкурс, мали намір його проводити, однак спроможних організацій на той момент не знайшлося. Я не знаю, як ще до вас закликати, як вас ще просити. Допомогти створити це місце. І воно не має бути, пані Вікторія, в закладі і в організації громадській, де люди не мають поняття, я говорю про «я маму», що робити з цими дітьми. Потім стани наших дітей настільки є важкими, що ми не можемо експериментувати над ними. Ми не маємо просто такого права. Діти мають отримувати фахову допомогу. Зустріч відбулася напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю, котрий відзначають 3 грудня. Учасники заходу сподівалися звернутися зі своїми турботами безпосередньо до міського голови. Його відсутність заступниця пояснила іншою важливою зустрічю. Чиновниця обіцяла переказати Сергію Сухомлину адресовані йому питання. Світлана Самілик, Тетяна Беляк, телеканал СК1. «Укрзалізниця» запускає новий потяг, що курсуватиме через Житомир. Відтак, із 10 грудня здійснюватиметься пряме залізничне сполучення зі Львовом, Борисполем, Полтавою та Харковом. На сайті «Укрзалізниці» вже можна бронювати квитки на потяг 142П з сполученням Бахмут-Львів, що проїжджатиме через Житомир. Є речі, які треба було робити ще 5-10 років тому назад. Люди між собою повинні спілкуватися. Малий середній бізнес має мати можливість швидкої комунікації. Це є тоді інвестиції, внутрішні інвестиції. Максимально підтримую якісне сполучення Житомира до Львова, Житомира до Харкова. Це буде тільки великий плюс і буде більше доходів, і в результаті всі від цього будуть задоволені. І саме головне, що ми зшиваємо країну. Країна має бути єдиною. Люди між собою мають спілкуватися. 10 числа запускає такий потяг, який буде курсувати через місто Житомир, через обласний центр, тому що ми в своїх попередніх зверненнях звертали увагу на те, що, по суті, місто Житомир, як обласний центр, єдине місто в Україні, яке не має, по суті, майже немає залізничного сполучення. Не з столицею, не з іншими містами України. Він буде проходити через Київ, на Фастів, на Житомир, з Житомира на Коростень, з Коростеня на Білокоровичі Олєвськ. І далі буде прямувати до Ковеля, а з Ковеля вже на Львів. О 4-й годині вечора потяг буде відправлятися з міста Житомира, і о 4-й годині ранку він буде прибувати до Львова.
Кілька проєктів бюджету участі за 2017 рік не реалізують, принаймні цього року. Нагадаємо, від 19 листопада розпорядженням міського голови припинено повноваження Координаційної ради бюджету участі. На бюджетній комісії обговорення проблем реалізації деяких проєктів викликало палке обговорення депутатів. Пункт 14.2 додати туди речення: у разі неможливості завершення виконання проєкту переможця протягом цього року їхня реалізація може бути здійснена у першому півріччі 2019 року. Доповідаю, на виконанні у 2017 році у нас було 13 проєктів бюджету участі. Один проєкт бюджету участі не буде реалізовано зовсім. Це проєкт «Скіпарк». Ми вже були на комісії, доповідали через те, що сума проєкту 1 мільйон гривень на даний час, цих коштів взагалі не вистачає на реалізацію, тому він не буде реалізований. Яка причина має бути, ми маємо розуміти? Є важкі об'єкти. От фонтан, да, він не може реалізуватися за 2 місяці. Ось, наприклад, вуличний сценічний майданчик натхнення на бульварі Польському. Ось на сьогоднішній день, дивіться, ось такий вигляд має. На сьогоднішній день у нас зроблений тільки фундамент там, і зараз іде мова про роботу. Тетяна Миколаївна, не пояснюйте, треба продовжити на півроку, все, далі. Це фонтан і наступний, що там далі? Велесова книга. Тож на півроку? Так. Наступний. На півроку. Наступний. Мій парк, моя дитяча мрія. Проект майже повністю реалізований, ґрунтові роботи зроблені. Ось зараз все стоїть на складах, повністю дитячий майданчик. Все, зрозуміло. Наступний. Музичний фонтан «Щастя». Все має. Проект не реалізований. І останній «Дивосвіт», парк «Просвах» на Крошні. Взагалі на даний час проект теж не реалізований. Взагалі, сам хоч проект є? Проект, я доповім. Так, колеги, Олег Володимирович. Справа в тому, що розпорядник коштів не знайшов проєктанта, який має дозволи на розроблення саме проєкту з водними. Олег Володимирович, ну будь ласка, ну що це за, ну не перебувайте, ну говорить же. Да, зараз вони його ніби знайшли, зараз вони це все роблять. І ми там дуже багато робіт, там потрібно чистити озеро і зробити доріжку, але не було проєктанта. Борцун, не знаю, а є, Олександр Васильович, скажіть, це ж ви ж розпорядник, да, по дивосвіту? Так. Да. Там є взагалі шанси його зробити, чи це просто ми так щось... Шанси є, але тут, скоріше всього, що коштів треба буде більше. Справа в тому, що проєктанти, в принципі, дійсно залежність від того, що немає сертифікатів на водні об'єкти. Їх декілька всього в місті Житомирі. От. І саме головне, що не прийняте технічне рішення, яким способом очищати це озеро. Чи земснарядом, чи відкритим способом. Ви мене вибачте, але так, автору проєкту ви говорите одне, бо я присутня була при всіх розмовах, міському голові ви говорите друге, депутатам ви говорите третє. Визначтесь, будь ласка, якусь спільну думку і дайте нам її. Ситуація міняється. А, у вас міняється вже ситуація. Через те, що ми звертаємось до різних проєктантів. Зараз в нас навіть є пропозиції різні по ціні. От 88 тисяч стоять проєктні роботи, є 260. Я сьогодні петицію подав, щоб вас звільнили. Є 260. Це прикун, я говорю, що... Слухай, Капелю, чого? Що ви... Що я? Куди? Поки такі люди є брехуни, нічого не буде тут. А куди ви, Олександр Іванович? Я йду працювати. Ну, якщо він бреше 2 роки, виходить, Марцун. На всіх кругом. Я не знаю, як ви працюєте. Ну, мені всі теж брешуть. Олександр, залиш, а ну це ж бреше. Брехун знаходить на кожну принципі цю. Кожен раз приходить, придумає, нічого не робить. Ви звільніться, дайдіть собі, ну, можна кругом попасти. Саша, давай я почну називати, що мені не зробили ті, що обіцяли проєкти поробити. Це місто. Людмила Геннадьевна, до чого ви завелись? Що таке? Ліб уже знайшовся проєктант, який готовий його, який має цю ліцензію і готовий. Ну, я не можу стверджувати, бо все зараз змінюється. Я вже просто десь чув, по-моєму. Так, але Ракович Саша, він є автором проєкту. Не Саша, Антон наш. Вибачте, він є автором проєкту, він наполягає все ж таки, що вони зроблять його. Я пішов, нема смисла проєктів робити, тому що їх серйозно не будуть робити. Я вам кажу. Ну, буде так, де скільки робиться. Ну, а ви тут цікавили, скільки реалізовано? Ну, що ви розказуєте? Я вас знаю, що ви брешете. З 10 патин 10 брешете. Якщо у нас 70, Олександр Іванович, це моя думка. Ви можете всім розказати, ну, я Олександр буду... Іванович, ну, будь ласка, сядьте, працюйте. Ну, тоже. Колеги, я прошу підтримати, перенести реалізацію цих об'єктів, будь ласка. Колеги, ми все. Одну зміну тільки вносимо. Одна зміна в один. Одна в один. Ставлю голосування, хто за, прошу підтримати. Ось тільки часу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
за рішення, ще раз, 10 за рішення прийнято. Оперативний штаб, покликаний сприяти уникненню транспортного колапсу, сформовано у Житомирській області. Голова облдержадміністрації розповів, установи і організації будуть взаємодіяти при ускладненні руху на дорогах взимку 2018-2019 років у зв'язку із можливими сильними снігопадами та ожеледдю. Керівник області додав, створили оперативний штаб, враховуючи помилки минулих років. Це, от, наприклад, коли йдуть великі снігопади, одна із областей приймає рішення, наприклад, перекрити в'їзд, там, от Київська область дуже часто любить робити такий хід конем, просто брати і перекривати в'їзд в Київську область. Зрозуміло, що це створює повні незручності, наприклад, для нас, тому що ми сусіди, ми найближчі. Да? Тому цей штаб створений для того, щоб координувати такі дії. Якщо ми розуміємо, що Київська область перекриває рух, ми зв'язуємося там із Рівненською, з Вінницькою областями, узгоджуємо наші дії і робимо все так, щоб скупчення транспорту, в першу чергу, великогабаритного, створилось не на території однієї області. Да? Як правило, це дуже часто було, що це створювалося на території нашої області. Щоб ми це зробили рівномірно, щоб це на території кожної області, там в певну годину було призупинено рух великогабаритного транспорту і не було, скажімо, такого транспортного колапсу. В цей штаб входить, в першу чергу, заступник, який курує питання, скажімо, транспорту, да, дорожнього будівництва, входить управління дорожнього будівництва, служба автомобільних доріг, входить облавтодор, який на сьогодні так само працює. От для того і створений цей штаб, в першу чергу, для координації. У Житомирі під час ліквідації пожежі виявлено тіло чоловіка. На місці події бійці ДСНС встановили, що осередок загоряння знаходиться в одній із житлових кімнат оселі. Там горіла підлога і речі домашнього вжитку. Під час проведення розвідки ланкою газодимозахисної служби у цій же кімнаті вони виявили тіло 67-річного власника помешкання без ознак життя. Зусиллями вогнеборців пожежу ліквідовано. Остаточні обставини надзвичайної події встановлюються фахівцями. Отримавши сигнал тривоги, ми виїхали в стадії одного караулу на виклик. По прибуттю до місця виклику спостерігався дим житлового будинку в складі ланки ГДЗС, яка складалася з трьох чоловік. Провели розвідку. В одній з кімнат знайшли потерпілого, винесли на вулицю і далі почали ліквідовувати пожежу. Сама пожежа була в будинку на площі 10 квадратних метрів. Горіли домашні речі. У селі Зольня Олевського району під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох людей. Про пожежу рятувальників сповістили селяни, які вночі побачили вогонь, що вже встиг майже повністю охопити дах сусіднього будинку. Силами рятувальників пожежу ліквідовано. Під час проведення розбору згарища конструкції будинку бійці ДСНС виявили тіла двох осіб без ознак життя – 65-річного власника і його 32-річного сина. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння власника житла. Зараз усі остаточні обставини надзвичайної події встановлюються фахівцями. За останню добу внаслідок пожеж в області загинуло 3 особи. Це батько і син в Олевському районі, та ще одна трагедія сталася сьогодні вранці в Житомирі. Загинув пенсіонер. Загалом цього року по області виникло майже 2300 пожеж, внаслідок яких загинуло 83 особи. Переважна більшість загорань стається саме в побуті, а з похолоданням може бути до десятка загорань в день. Основна причина – це небережне поводження з вогнем, а також порушення правил влаштування та експлуатації пічного опалення. Окремо звертаюся до родин, чиї батьки проживають на самоті. Турбуйтеся, аби в їхніх домівках були дотримані усі правила пожежної безпеки. У Житомирському районі поліцейські припинили діяльність нелегальної автогазозаправної станції. У ході слідчих дій, проведених на станції, розташованій на автодорозі Житомир-Левків, правоохоронці здобули докази нелегального функціонування об'єкту. Його власник, самовільно експлуатуючи обладнання підвищеної небезпеки, не подбав про відповідні дозволи в органах Держпраці, які засвідчували б дотримання під час діяльності усіх норм безпеки. А відтак нелегальна газозаправна станція становила потенційну загрозу. Тож функціонування автогазозаправної станції нині припинено. Вилучено документацію щодо діяльності об'єкту, а також опечатано і частково вилучено обладнання загальною вартістю близько 100 тисяч гривень. Вирішується питання про накладення арешту на вказане майно. Досудове розслідування триває. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються штрафними санкціями, виправними роботами на строк до 2 років або обмеженням волі на термін до 3 років із можливим позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.
Сьогодні Національна рада з питань телебачення і радіомовлення підбила підсумки конкурсу на 3 FM-частоти у Києві, Житомирі та Вінниці. Це був форматний конкурс під концепцію військово-патріотичного радіо. Єдиним претендентом у конкурсі була Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України із своєю радіостанцією «Армія ФМ». Нацрада одноголосно визначила її переможцем. У результаті конкурсу «Армія ФМ» отримала право мовити на частотах 94,6 МГц у Києві, 104,5 у Житомирі та 99,3 МГц у Вінниці, йдеться у повідомленні. Представники Центральної телерадіостудії Міноборони повідомили, що радіо почне мовлення на нових частотах на початку 2019 року. За їхніми словами, щороку фінансування студії зростає, є рішення міністра оборони про введення 20 додаткових посад, планується розбудова нової студії для створення програм. Нагадаємо, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення замовила FM-частоти для 17 районів області. Поліський ансамбль пісні і танцю «Льонок» імені Івана Сльоти відзначатиме 60-річчя від дня заснування. Святковий концерт пройде 4 грудня у приміщенні Житомирської обласної філармонії імені Святослава Рихтера. Початок о 18:30. Житомирський хор, нині Поліський ансамбль пісні і танцю «Льонок», був започаткований майстром хорового співу Анатолієм Авдієвським у 1958 році. Він має свій виконавський стиль та манеру. Основу репертуару складають вокально-хореографічні композиції і пісні Полісся, музика до багатьох з яких написав Іван Сльота. Візитною карткою колективу стала написана на початку 70-х років пісня «Альон цвіте» на вірші Василя Юхимовича. Льонок – лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Із концертами, виступами побували у Болгарії, Польщі, Словенії, Румунії, Франції, Росії, Білорусі, Казахстані, Вірменії, Азербайджані, Грузії та багатьох інших країнах світу. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!